Польща щодо ситуації в Україні, висновки та майбутнє. Так звучить тема сьогоднішнього засідання Польської ради кабінетової конституційного органу, який скликає президент для обговорення надзвичайно важливих питань. Президент Броніслав Комаровський заявив, що хотів би, цитую, якомога швидше обговорювати справи України, будучи впевненим, що гаряча фаза української кризи вже позаду, та сьогодні це не так, додав президент Польщі. Однак він впевнений, попри занепокоєння розвитком ситуації, час замислитися і над стратегічним напрямком дій щодо України, важливого сусіда Польщі. Зокрема, поляки готові допомогти нам із реформуванням територіального самоврядування та збройних сил, із побудовою антикорупційної системи та підтримкою середнього і малого бізнесу. Обіцяють поляки допомагати Україні і на міжнародній арені. Ну, а Європейський Союз обговорює можливість заморозити плани з будівництва Південного потоку вартістю 50 мільярдів доларів. Це рішення може стати першою важливою економічною санкцією проти Росії. А от Вашингтон припиняє фінансування робіт з підвищення рівня захисту російських ядерних об'єктів. Водночас Сполучені Штати висловили занепокоєння останніми подіями на сході України. Представник Білого Дому Джей Карні заявив, що Росія посилює тиск на Україну, і Вашингтон має вагомі приводи вважати деяким демонстрантам за масові заворушення, платять гроші, і вони не є громадянами України. А також переконують, якщо Росія просунеться на нашу територію, відкрито чи приховано, це буде дуже серйозною ескалацією. Навколо вороги, традиційно вважає російський президент Володимир Путін. Напередодні на зустрічі з працівниками ФСБ він видав практично повний набір своїх страхів і словесних штампів. Мовляв, Захід через неурядові організації під виглядом опозиційності поширює в демократичній Росії екстремізм, розпалює міжнаціональну і соціальну ворожнечу та намагається повторити на російських теренах українські події. Ми ніколи не допустимо, щоб вони використовувалися для деструктивних цілей. Так как это произошло на Украине, когда во многом именно по каналам неправительственных организаций из-за рубежа финансировались националистические, неонацистские структуры, боевики, ставшие главной ударной силой государственного антиконституционного переворота. В Америці ж натякають, що все навпаки. Це нинішні події на сході України, зрежисовані Кремлем, і відбуваються за московські гроші. Росію намагаються втихомирити, залучивши до переговорів. Ми занепокоєні розвитком подій в Україні у вихідні та вважаємо їх результатом дедалі більшого тиску Росії на Україну. Як ви знаєте, група проросійськи налаштованих людей захопили урядові будівлі у східних містах – Харкові, Донецьку та Луганську. І є переконливі докази, що ці демонстранти проплачені і не є місцевими жителями. Нині держсекретар Керрі розмовляв телефоном із російським міністром закордонних справ Лавровим. Керрі сказав, що події, які Сполучені Штати спостерігали останні доби в Харкові, Донецьку, Луганську та Маріуполі, викликають занепокоєння і не виглядають спонтанними. І що швидше за все, як і стверджує українська влада, це ретельно підготовлена кампанія за підтримки Росії. Керрі запропонував протягом 10 днів провести прямі перемовини за участю України, Росії, Сполучених Штатів і Євросоюзу. Вашингтон припиняє фінансування робіт із підвищення рівня захисту російських ядерних об'єктів. Це ще одна демонстрація незгоди з діями Кремля стосовно України. Так звана оновлена програма «Нанна-Лугара» була одним із небагатьох двосторонніх проєктів, що діють після запровадження США серії санкцій щодо Росії. А от Україна для охорони свого ядерного об'єкта Севастопольського національного університету ядерної енергії, який опинився на окупованій росіянами території, змушена буде залучати інспекторів МАГАТЕ. Євросоюз, схоже, готовий покарати Москву за анексію Криму заморожуванням будівництва газогону «Південний потік». Така інформація з'явилася у західних ЗМІ після зустрічі голови Єврокомісії Жозе Мануеля Барозу з болгарськими політиками. Вартість проєкту – 50 мільярдів доларів. Його скасування може стати першим відчутним економічним ударом по Кремлю. Втім, офіційного підтвердження поки немає. Цими днями у Страсбурзі на парламентській асамблеї Ради Європи вирішують позбавити російську делегацію права голосу чи взагалі вигнати її з ПАРЄ. Голосування призначене на четвер. А завтра там відбудуться дебати на тему «Останні події в Україні. Загрози функціонуванню демократичних інституцій». Оксана Лотоцька, «Факти ICTV».